Львівські модники вилучили техніки Apple на суму 650 тисяч доларів. 4 вересня у пункті пропуску Шегині Медика співробітники департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмедслужби спільно з СБУ виявили спроби незаконного ввезення в Україну нової техніки Apple орієнтовною вартістю 650 тисяч доларів під виглядом вживаних запчастин. Порушником митних правил виявився водій мікроавтобуса, який зазначив у декларації про переміщення ним лише 1500 кілограм вживаних запчастин. Відносно водія склали протокол про порушення митних правил. Техніку Apple вилучили на склад митниці. Вові п'яний водій протаранив автомобіль патрульних. 6 вересня патрульні помітили на вулиці Куліша автомобіль Volkswagen Fox, водій якого порушив правила дорожнього руху. На прохання патрульних зупинитися водій продовжив рух. На вулиці Городоцькій згаданий водій проїхав на заборонений сигнал світлофору, після чого поліцейський почав переслідування. На вулиці Липинського один з них зупинився з проблисковими маячками червоного та синього кольорів, аби мати змогу зупинити втікача. Натомість порушник, замість того, аби зупинитися, протаранив службовий автомобіль. Внаслідок автопригоди постраждало двоє поліцейських та пасажирка автомобіля Volkswagen. У 29-річного керманича згаданого автомобіля виявили ознаки алкоп'яніння. Результат перевірки – 1,65 проміли. Стрию пожежники врятували автомобіль від загоряння. 6 вересня в місті Стрий на вулиці Вишнева виникла пожежа в автомобілі Ford Mondeo. До місця виклику виїхали рятувальники державної пожежно-рятувальної частини міста Стрий. Внаслідок пожежі вогнем знищено моторний відсік та бампер, пошкоджено лобове скло та капот автомобіля. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Обставини події та причини виникнення загоряння встановлюються. Медики Центру здоров'я провели вкрай рідкісну для України операцію. Це вкрай рідкісна для України операція, коли кровообіг в серці їм вдалося відновити без зупинки органу і розрізу грудини. А мамарно та аортно-коронарні шунтування кардіохірурги зробили через розріз у міжреберії розміром усього 5 см. 60-річний львів'янин пан Андрій потрапив до медзакладу з інфарктом міокарда. Інтервенційні радіологи без розрізу застентували праву коронарну артерію. Однак у чоловіка виявили багатосуденні ураження. Це означає, ризик повторного інфаркту надто високий, потрібно оперувати вдруге. Завдяки швидким діям патрульних у Львові затримали грабіжника. У Львові патрульні 2-го батальйону отримали виклик про грабіж. 34-річний потерпілий іноземець розповів патрульним, що двоє осіб завели його у парк Високий Замок та, скориставши станом сп'яніння заявника, вдарили в обличчя та заволоділи гаманцем з коштами та банківськими картками, а також ключами від фури. Потерпілий надав опис грабіжників, завдяки чому дані особи були виявлені на одній із вулиць Львова. Виявилося, що це мешканці Львівщини. Раніше судимий за крадіжку з проникненням та грабіж 30-річний чоловік та раніше судимий за крадіжки і вимагання 24-річний чоловік. Під час поверхневої перевірки у них виявили речі потерпілого. Згодом вони вказали місце, де залишили гаманець заявника.